Минулого року, аби продовжити поховання на Миколинецькому кладовищі, міська рада виділила суміжних 1,5 гектара землі. Сьогодні людей ховають в основному тут, розповідає директор підприємства «Ритуальна служба» Сергій Тлумацький. Більшу частину площі, відсотків 60, уже зайняли. Решта території вистачить орієнтовно до кінця літа. Місця постійно вишукуємо. Тобто, на даний момент проблем взагалі немає, є ще. Тобто, твердо можна сказати, що до кінця літа, на осінь, місць буде. Смертність зараз впала трошки, є запасні місця багато, тобто мешканці хай будуть спокійні, все нормально. Для нового міського кладовища виділили 40 гектарів землі, приблизно 7 кілометрів за Тернополем, поблизу траси Умань-Львів. Майже всі необхідні документи зібрали. Більше того, з міського бюджету навіть виділили гроші – 2 мільйони гривень. Залишилось отримати погодження з Кабінету міністрів України. Зроблене обстеження, висновки по ґрунтах, зроблений фактично проект зроблений, але потрібно перш таки акт на землю, значить, вся документація, попереднє погодження від Міністерства освіти є, з університетом Академії народного господарства погодження меж все є. Зараз зібрані документи на Кабінет міністрів. Ну, і буде вирішити Кабінет міністрів, ну, я думаю, не повинно бути проблем. Коли вже буде документація акт на землю, проект землеустрою, тоді можна приступати до облагородження території. Об'єм робіт немалий, проте робитимуть швидко та поступово, каже Сергій Тлумацький. Планують до середини осені розпочинати поховання уже на новому кладовищі.